мали, коли ми з Жаном Заворостіжом із міста Криворога. У нас случилася біда. Муж попав в аварію. Пролежав в реанімації більше, ніж 10 днів. У нього був поломаний таз, черепно-мозгова травма, печень, кишечник, все було нарушено. Йому назначили зробити операцію на таз. Нам люди допомогли зробити операцію. Тепер його перевели в палату, нуждається в дальнейшому ліченні. У нас можливості немає. Помогите, пожалуйста, поставить его на ноги. У него трое маленьких детей. Дай Бог вам радости и благополучия. Нам нужна каждая, дорога каждая копейка. Ой, мамо, бреши, а мене марев. Ой, да де влаго.